цими низькокалорійними десертами можна не відмовляти собі у солодкому і продовжувати худнути. Друзі, вітаю всіх! З вами Оля, ви в мене на кухні, і сьогодні я підготувала для вас добірку смачних низькокалорійних десертів, які легко можна вписати у будь-яку денну норму калорій при схудненні. Для першого рецепту нам знадобиться 350 грамів м'якоті яблук. Чистимо їх, видаляємо серцевину та нарізаємо на шматочки. Можна це зробити будь-яким зручним для вас способом. Я, наприклад, використовую спеціальну овочечистку. Вона у мене доволі давно, тому де таку придбати не знаю. Також беремо 2 морквини, загальна їх вага приблизно 300 грамів. Їх просто тонко нарізаємо, щоб потім зручно було і швидше їх тушкувати. Яблука я теж нарізаю шматочками дрібніше і викладаю їх разом у кастрюльку. Додаю 100 мл води та ставлю на невеликий вогонь тушкуватися приблизно на півгодини до м'якості моркви та яблук. Ну а тепер перебиваємо блендером до стану однорідного пюре. Візьмемо половинку одного апельсину та видавлюємо сік прямо у пюре. Також зараз за бажанням можна додати підсолоджувач, якщо у вас яблука або морква були не сильно солодкими. Я додала 1 столову ложку підсолоджувача, а також сюди обов'язково додаємо 35 грамів желатину. Це все ми перемішуємо у чаші міксера і включаємо його мінімум на 10 хвилин. Збивати масу необхідно доволі довго, поки вона не посвітліше і не стане ось такою більш повітряною. Тепер викладаємо її у контейнер, мені вистачило кількості на 2 таких, і будемо зберігати у холодильнику до повного застигання. Вже через декілька годин десерт можна діставати та нарізати на порційні шматочки. А ще це не тільки смачно, а ще й корисно, так як цей десерт містить у собі багато вітамінів та колаген і вітамін С для кращого його засвоєння. Отже, я усім раджу обов'язково спробувати його приготувати. Впевнена, що вам сподобається. Друзі, якщо ви хочете худнути і при цьому не витрачати свій час на підрахунок калорій та пошук нових смачних рецептів, то ви можете придбати мої готові авторські раціони для схуднення. Вони вже мають порахований баланс калорій, білків, жирів та вуглеводів, містять багато смачних та різноманітних рецептів для збалансованого харчування, а також зручні списки продуктів на кожен тиждень для вашої зручності. Посилання на мій сайт, де ви можете ознайомитися з вибором меню, є у описі під відео. Для наступного рецепту в першу чергу беремо 1 банан, знімаємо з нього шкірку та розділяємо на шматочки. Можна взяти переспівший банан. Додаємо до нього 2 курячих яйця, тепер додаємо трохи підсолоджувача та перемішуємо це все до однорідності. Я прям розминаю виделкою, якщо будуть невеликі шматочки банану, нічого страшного. Тепер додаю 2 столові ложки какао. Знову перемішую до однорідності, щоб не було грудочок. Окремо просіюю 100 грамів рисового борошна, додаю пів чайної ложки розпушувача та додаю масу з банану та какао. Дуже добре перемішую і тепер цю масу будемо викладати у форму для випікання. Я наповнюю формочки на 2/3, так як при випіканні тісто підійметься. Ставлю розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 25 хвилин. Потім даю їм охолонути. І ось такі мафіни у нас вийшли. Дуже смачні та шоколадні. Для наступного рецепту нам знадобиться хурма, або 2 великі, або 3 середнього розміру. Розрізаємо навпіл і тепер дістаємо м'якоть, залишаючи шкірку окремо. Шкірка нам не знадобиться. Хурму краще обирати такого сорту, щоб всередині вона була м'якою. Тоді шкірка сама буде відділятися від неї дуже легко. Тепер до хурми додаємо 25 грамів какао.
Також у якості підсолоджувача додамо 1 столову ложку меду та додаємо сюди ще 400 мл молока. Молоко може бути кімнатної температури. Перебиваємо все це блендером до однорідності. В результаті у нас вийде доволі рідка маса, так і має бути. Головне, щоб вона була без грудочок. Переливаємо її у порційній ємності. Мені вистачило аж на 4 порції. Зверху я трохи прикрасила кокосовою стружкою та ставлю в холодильник на декілька годин. Після чого маса загусне і стане густою, як пудинг, хоча ми не додавали сюди желатин або агар-агар. Подивіться на її текстуру. На смак це дуже ніжний, солодкий шоколадний десерт. Ну а ми йдемо далі і зараз приготуємо високобілковий шоколадний десерт. Його, до речі, дуже полюбляє мій чоловік і я часто його готую. Беру 400 г кисломолочного сиру та додаю 4 столові ложки какао та 50 мл молока, також трохи підсолоджувача та перебиваю це до однорідності блендером. До речі, зручніше все ж таки використовувати не погружний, а блендер-чашу. Далі беремо 50 г шоколаду, розтоплюємо в мікрохвильовці, додаємо до цієї маси і знову ж добре перебиваємо. Вистачає на 3 доволі поживні порції, але, наприклад, мій чоловік з'їдає одразу 2. Прикрашаємо зверху глазурю, це за бажанням, до речі. Беремо 2 столові ложки сметани, 1 столову ложку какао та підсолоджувач і розігріваємо на повільному вогні, помішуючи, поки маса не стане ось такою рідкою. Кип'ятити її не треба. Заливаємо зверху і покриваємо десерт. Глазурі теж вистачило на декілька порцій. Ставимо у холодильник на 5 хвилин, щоб глазур затвердішала, і зверху прикрашаю ягодами. Ось такий високобілковий шоколадний десерт, і він одразу готовий до того, щоб його їсти. Для наступного рецепту беремо 1 столову ложку желатину, додаємо 1 столову ложку води і залишаємо так на декілька хвилин. Далі беремо 150 мл молока, розігріваємо його і додаємо до нього набухший желатин. Перемішуємо на повільному вогні, поки желатин повністю не розтане, але кип'ятити масу не треба. Окремо я беру 15 г ванільного протеїну та додаю сюди ще 50 мл молока, перемішую їх до однорідності, щоб не було грудочок. Якщо додати протеїн до загальної маси, то розмішати його самостійно без блендера до однорідності може не вийти. Тепер цю масу я переливаю у порційний стаканчик і ставлю у холодильник на декілька годин, поки вона повністю не застигне. Далі готую верхній шар. Беру 100 г вишні, вона в мене була заморожена, розігріваю її, додаю трохи підсолоджувача та пів столової ложки желатину. Я розігріла їх до гарячого стану і тепер перебиваю блендером до однорідного стану пюре. Залишаю його, щоб він повністю охолонув до кімнатної температури і тільки потім заливаю зверху. Повертаю в холодильник ще на деякий час і тепер нарешті наш десерт готовий. Це низькокалорійна, високобілкова панакота. А до речі, замість вишень ви можете використовувати будь-які інші фрукти або ягоди і експериментувати зі смаками. Друзі, на сьогодні це все, і я сподіваюся, що відео вам сподобалось, було для вас цікавим та корисним. Якщо це так, чекатиму на ваші вподобайки та коментарі внизу, а також нагадую підписатися, якщо ви досі цього не зробили. Окремо хочу подякувати спонсорам каналу за підтримку, і якщо у вас є бажання, ви можете доєднатися до них. Ну а з вами була Оля, зустрінемося з вами у наступних роликах.